Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас» Скворцова. Завдання буде під номером 4. Тема «Порівнюємо математичні вирази». Давай разом відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Порівняй математичні вирази за зразком. І дан нам ось зразочок. Давай з ним розберемося, що там, як потрібно нам робити. Так, бачимо, 6 відняти 3 менше, ніж 2 додати 4. Звідкіля вони це дізналися? 6 відняти 3 відняли, отримали 3. 2 додати 4 додали, отримали 6. 3 менше, ніж 6, і тому знак поставили між виразами, що також менше. Зрозуміло, так? Просто обчислили, знайшли знак і його підставили. Дивимось, 1 додати 7, 10 відняти 3. 1 додати 7. Краще навпаки додавати зручніше, так? 7 додати 1, це на одиничку більше, ніж 7, це 8 буде. 10 відняти 3, згадуємо склад числа 10, що це 3 і 7. 3 відняли, 7 залишилось. 8 більше, ніж 7 чи менше? Звичайно, 8 більше, ніж 7. Отже, в цих виразах також знак буде більше. 1 додати 7 більше, ніж 10 відняти 3. Зрозуміло чому? Тому що це 8, так? А це у нас 7. Якщо у них такий знак стоїть, то тут також цей же знак буде стояти. Так, і ще один приклад. 9 відняти 5, 10 відняти 6. Ще одна нерівність. 9 відняти 5. Згадуємо склад числа 9. Хто не знає склад чисел, дивимось попередні відео, які називаються «Досліджуємо склад числа». І там є 9, 10, 7, 5, 6. І дивимось ці відео, щоб вивчити. Так, 9 відняти 5. Склад числа 9 ще раз. 5 і 4. Тому 5 відняли, 4 залишилось. Другий вираз. 10 відняти 6. Склад числа 10 – це 6 і 4. Якщо 6 відняли, 4 залишилось. 4 і 4 – яке з цих чисел більше? Та ніяке, вони рівні, так? 4 і 4. Значить, і ці вирази також будуть рівними. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи у тебе є відгук, залишай його під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.